Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі до новин. Починаємо з ситуації на сході України. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Ворожі війська продовжують застосовувати заборонену мінськими домовленостями зброю. Як військові захищають позиції Збройних сил України та рятують побратимів по зброї – далі у відеосюжеті. Минулої доби російсько-окупаційні війська обстрілювали позиції українських військовослужбовців 30 разів з важкого озброєння. Як наслідок, двоє військовослужбовців отримали поранення. Їх стан задовільний. Спочатку ж цієї доби вже зафіксовано три ворожі обстріли. З гранатометів бойовики вели вогонь в районі Широкиного та Павлополя, що на Приморському напрямку. А неподалік Зайцевого застосували стрілецьку зброю та великокаліберні кулемети. Інформації про можливі втрати серед наших воїнів в результаті цих обстрілів до нас наразі не надходило. Декілька днів тому біля окупованого Донецька ворог обстріляв позиції українських військових з різних типів озброєння. Російсько-окупаційні війська зайняли сірі позиції та продвинулись вперед на 400 метрів. Через інтенсивні обстріли хлопці отримали поранення. Та, на щастя, ніхто не загинув. Ми та якби з тим напарником двоє трошки були присіли, тому що я набивав набої, а він споряджав СПГ, а ті двоє стояли. І просто, я не знаю, чи то беха була, чи то СПГ прилетіло, просто в бійницю. Колю ранило, типу, посікло лице і отримав сильну контузію. Ми його зразу затягнули вниз в бліндаж, я його там оглянув, подивився, чи в нього нема кровотитоків з вух. От, і відвели, відтягнули по окопах. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Жителька Миколаєва Карина Драгомірова, для якої збирали кошти на лікування протягом кількох місяців всією Україною та на Миколаївщині, зокрема, вилетіла з Києва до Німеччини на обстеження та заплановану операцію. В аеропорту Бориспіль Карину та її батьків проводжали представник Міністерства охорони здоров'я України та голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко, який брав безпосередню участь у зборі коштів. Хочу подякувати волонтерам, хочу подякувати Максиму Бревді, хочу подякувати підприємствам, депутатам, всім, хто долучилися до зібрання коштів. Очільник області зазначив, що кошти, зібрані миколаївцями, підуть і на курс реабілітації Карини. Та висловив сподівання, що зустрічатимуть з Німеччини Карину Драгомірову, представники громадськості та активісти, всі, хто долучився до збору коштів. Загалом жителі Миколаївщини зібрали близько 25 тисяч євро. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Хто і чому зруйнував табір відпочинку на Кінбурзькій косі? Правоохоронці досі не мають висновків. Свій огляд щодо конфліктної ситуації, що склалась, виклали засновник Кінбуркемпу Євген Лютер та директор Національного природного парку Білобережжя Святослава Юрій Козловський. У такому стані арт-екотабір проіснував кілька років. Кінбурнкемп – це не лагер. Это место для взаимодействия интересных людей, место для реализации интересных проектов. У 2012 році керівництво Національного природного парку Білобережжя Святослава пропозицію щодо створення кемпу схвалило. Територію запропонували, але засновника табору місце не влаштувало. Ну, ми сподівалися, що це просто пов'язане з тим, що людина ще не зовсім обізнана із тими вимогами, які або на місцевості не зорієнтувався. Тому йому було запропоновано все ж таки, ну, будь ласка, перемістися на те місце, яке вказано. От. Він, вроді як, погодився, але продовжував свою діяльність. Втім, обрана Євгеном зона узбережжя протягом кількох років мало цікавила адміністрацію парку. Місце розташування табору активісту згодив із Очаківським лісомисливським господарством. У 15 кварталі обозначено наше місцезнаходження, обозначено, скільки займає площі наша конструкція, написано, який період вона використовується з оплатою, який період вона використовується без оплати. На його погляд, нині адміністрація Національного парку намагається зобов'язати лісгосп згоджувати рекреацію саме з ними. В декабрі місяці я отримав письмо про те, що територія знаходиться під охороною Національного парку, і парк провів ревізію, яку підписав директор Козловський Юрій Іванович, на те, щоб зробили виїзний рейд на територію, яку займає Кінбурнкемп.
Євген спробував зрозуміти законність дій відносно обраного місця зони рекреації. Основного правоустанавливающего документа под названием проект организации территории, проект создания, проект установления границ этого парка отсутствует. Але директор національного парку зазначає, документ вже на стадії затвердження. Він розроблений ще в минулому році. Там є певні моменти, які міністерством ще перед затвердженням треба було його доопрацювати. Воно допрацьовується і зараз уже воно буде остаточно затверджено. Керівник запевняє, розроблена і концепція рекреаційної діяльності на косі, і зонування. Так як цих зон немає, то на сьогоднішній день парк не має право утверждать, что мы находимся на их территории, не может указывать нам, на какое место перейти. Наприкінці квітня Євген дізнався, що дерев'яні споруди на побережжі зруйновані, ймовірно, трактором. Слідів удосталь. На відновлення потрібно чимало коштів та зусиль. Директор національного парку вважає кемп незаконним, але причетність своєї установи до руйнування спростовує. На мою думку, ця споруда, вона в будь-якому випадку мала бути демонтована. Тож паперові непорозуміння одним заважають втілювати творчі, екологічні та спортивні проекти, іншим – керувати та наглядати за територією. Ми сподіваємось, що правоохоронні органи, куди звернувся Євген Лютер, що вони якось внесуть якусь ясність. Основним критерієм діяльності будь-якого суб'єкту на Кінбурзькій косі є дотримання законів задля збереження природи. Але чому протягом 5 років ще не відбулось затвердження одного документа, який остаточно зможе зробити відносини між сторонами прозорими та вигідними? Ганна Бадіна, Юлія Кускова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронці затримали квартирних грабіжників, які промишляли не лише в Миколаївській області, а й на території інших регіонів України. Затриманими виявився житель Одеси і один іноземець. Докладніше у сюжеті. Доказову базу на зловмисників почали збирати правоохоронці Одеської області. Та коли дізнались, що крадії працюють не тільки на території їх регіону, а й виїжджають до сусідніх, повідомили про це департамент кримінального розшуку Нацполіції України. Кілька місяців оперуповноважені відстежували спільників та, отримавши підтвердження наміру крадіїв здійснити черговий злочин, виїхали до місця імовірного їх знаходження. У нас була отримана оперативна інформація совместними зусиллями з Миколаївською областю. Мы реализовали сегодня, и я думаю, будет масса эпизодов, очень большая серия квартирных краж, потому что на протяжении примерно 3 месяцев практически каждый день выезжали в Николаевскую область и совершали квартирные кражи. Зловмисники були затримані у той час, коли вони після успішного відвідування чужого помешкання намагались сісти до автомобіля та поїхати. Їх затримали правоохоронці. Під час обшуку поліцейські вилучили у грабіжників золоті прикраси, гроші в іноземній валюті та в гривні. Были изъяты средства совершения преступления, транспортное средство, на котором совершались данные преступления и которое использовалось. Вот. Потом в процессе проведения ряда обысков в Одесском округе были изъяты другие вещественные доказательства, которые были похищены ранее с квартирных краж. Обшуки були проведені в помешканнях злочинців у місті Одеса, в ході яких правоохоронці вилучили зброю, автомат Калашнікова, 2 пістолети, а також кастет. Одразу після затримання зловмисники відмовлялись визнавати свою провину, але отриманих доказів достатньо для відкриття кримінального провадження. Я подругу провожав, я дівчинку провожав, і рядом щось було, стрільба, шмільба, я спугався, тому налетіли на мене, нічого не знаю, говорю, нічого я не робив. Потушили мене, я проснувся в наручниках, більше нічого не знаю. Вилучене направили на експертне дослідження. За узгодженням з прокуратурою затриманим оголосили про підозру. Вирішується питання про обрання і міри запобіжного заходу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. В Корабельному районі сталася дорожньо-транспортна пригода. КАМАЗ врізався в електроопору. Водія вантажівки довелось визволяти рятувальникам. Дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Самойловича. На місце події за викликом виїхали відділення 5-ї державної пожежної рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. По прибуттю було встановлено, що автомобіль КАМАЗ-бетонозмішувач з вантажем 5 кубічних метрів, виїхавши на узбіччя, зіткнувся із електроопорою та деревом. В результаті водій опинився у пастці. Його заблокували елементи пожежної. Пошкодженої кабіни.
В результате ДТП водитель автомобиля было заблокировано рулевой колонкой. Личность стал, используя шансовый инструмент, оказал помощь и деблокировал пострадавшего, передал сотрудникам БСМП. На місці працювали 2 одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. Водія госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги. Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують нині правоохоронні органи. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. Громадська організація «Спортивна федерація ІФІТ» презентувала фотоконкурс «Обери спорт для життя». Докладніше про це у відеоматеріалі. Спортивна федерація ІФІТ – відносно молода організація, проте у її учасників за плечима низка конкурсів та спортивних заходів в Миколаєві і області. Цього разу вони стали ініціаторами конкурсу фотографій на спортивну тематику, участь в якому можуть брати всі бажаючі. У нас одна тут ціль – це популяризація спорту в місті Миколаїв, завлечення дітей і молоді в спорт. Тобто фотовиставка, вона буде теж на спортивну тематику. Тоже. И как бы, ну, вся наша работа, она связана только со спортом, только различными методами. Сегодня первый день объявляем о сборе работ и вплоть до конца октября. То есть еще есть куча времени, чтобы сфотографировать интересные соревнования, интересные спортивные достижения. И благодаря нашему управлению спорта мы имеем календарь спортивных соревнований и города, и области, и всеукраинские, которые будут проходить в Николаевской области. Он у нас будет находиться на сайте нашей организации. Фотоконкурс підтримують різні спортивні організації міста, спілка фотохудожників та управління в справах сім'ї, дітей та молоді Миколаївської міської ради. Більшість молодих людей, куди б вони не приходили, в будь-які міста, в тому числі якісь спортивні мероприятия, вони роблять селфі, роблять фотки, виставляють їх в соціальні сети, Instagram, Facebook. Тобто, я думаю, що от учасників тут буде дуже немалое кількість, тому що, в принципі, всі і так це роблять, да? Всі і так це виставляють. Тільки зараз вони будуть об'єднані в якусь одну концепцію і вже в цих рамках будуть робити її. Я думаю, что это очень, во-первых, актуально, потому что развитие спорта сейчас среди молодежи, по-моему, сейчас большой подъем, все бегут, все занимаются, стремятся к здоровому образу жизни, и все сейчас многие увлечены фотографией. И я знаю очень много молодых фотографов, которые занимаются спортом, и спортсменов, занимающихся фотографией, поэтому думаю, это будет прекрасный союз и прекрасные результаты будут. Детальніше про умови участі в конкурсі можна дізнатись на сайті громадської організації «Спортивна федерація ІФІТ». За підсумками буде обрано 40 кращих світлин, які займуть своє місце на виставці, яка відбудеться наприкінці листопада. А також переможці отримають цінні подарунки, кубки та будуть відзначені дипломами. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини на цю годину. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Залишайтесь з нами та будете знати більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.